Війна на дуже близьких дистанціях, буквально у притул до ворога. Саме за таких обставин тримають нині оборону українські військові навколо Авдіївської промзони. Окупанти там постійно нагадують про себе обстрілами зі стрілецької зброї та гранатометів. І на цій ділянці фронту останнім часом також помітно активізувались снайпери чужинців. З передової на околицях Авдіївки репортаж Руслана Ярмолюка. Бандажі ізраїльські, шини, все перш для того, щоб відновити і врятувати життя. Її рюкзак 15 кілограмів, ще бронежилет і автомат. Разом 30. За 2 роки я ще не пошкодувала. Її звати Тетяна. Дівчині 21 рік і вона бойовий медик. І вже 2 роки на війні. Звикаєш до крові, звикаєш відповідальність. Ще зовсім юне, але вже обстріляне дівча рятує життя нашим бійцям. Основні були осколочні. Коли ворожий снайпер поцілив нашого бійця в Авдіївській промзоні, ця дівчина надавала першу допомогу і стабілізувала його стан. Це не передати словами. Це треба прочувствувати. Найбільший страх тут – це не обстріли. Не встигнути. Стріляють бойовики рідше, але прицільніше. Виманюють на бій, відстані короткі. Усюди розвалені будівлі, а в них може причаїтись ворожий снайпер. Приїжджає, тобто спеціально навчені люди, тобто вже які теж пройшли не одну війну, і та їм керують. Вони також відкривають, вони роблять турбуючий вогонь, тобто намагаються нас залякати. За нашими бійцями ворог спостерігає не лише з неба дронами і через оптику, а й з укриттів через відеокамери. Ворожі очі зовсім поруч, і їх бойовики не приховують. Прапор їхній стоїть, і він ніколи не цурається. Дуже поряд, в наглу майорить. Можливо, для провокації, я так гадаю. Постійні дими то зліва, то справа їхніх бліндажів. Тобто вони нічого не бояться, вони впевнені у нашій. У тому, що ми не будемо стріляти, в тому, що ми не будемо їх трогати, та й все. Вони нагло демонструють свою присутність. У цьому підрозділі більшість воює з 2014 року. Бійці тримаються купи. Вони знають, з ким воюють і знають, чого очікувати від російських окупантів. Волинянин пройшов майже усі найзапекліші точки на Донбасі. Бійцю 52 роки, а він і досі воює. Тому я не можу, тому що поки не закінчиться все це, я не можу я вдома сидіти в таке час. Тим більше у мене є бойовий досвід, я вважаю, що я повинен бути тут знаходитися. Тому що приходять хлопці молоді, які навіть під обстрілом не були. А з моїм досвідом здоров'я дозволяє. Їхня війна – це війна за кілька сотень квадратних метрів в Авдіївській промзоні. Падають час до часу побиті снарядами і мінами бетонні конструкції. Але вони, українські вояки, стоять, тримаючи оборону ціною власних життів. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Олександр Лобок, Спецкор 2+2.